Уряд французького президента надалі продовжує худнути. Ще один міністр оголосив про свою відставку. Йдеться про Лору Фрасель-Коловік, яка очолює напрямок спорту в країні. Жінка вирішила скласти повноваження з особистих причин. Колишня олімпійська чемпіонка з фехтування, одна серед найпопулярніших міністрів Макрона, оголосила про відставку незадовго до очікуваної перестановки в кабінеті міністрів. Утім, вона запевнила, що й надалі буде вірним товаришем у команді президента і прем'єр-міністра. Нагадаю, наприкінці серпня уряд Еммануеля Макрона покинув міністра екології Франції Ніколя Юло, який був чи не найпопулярнішим серед французів.